Коктейлі в обмін на овоч із бабусиної грядки. Сьогодні день огірка. Свято придумали в Шотландії. В Україні його другий рік відзначають у барах. Достатньо віддати огірок офіціанту і у відповідь отримати безкоштовний коктейль. Олександра Міттіна перевіряла. Огірок як символ дня. Той випадок, коли у бар можна з власними харчами. У 50 закладах столиці сьогодні роблять безкоштовний коктейль за огірок. Доброго дня. Вам який? Бармена Ліса огірок нарізає вздовж. Такий продольний слайс набагато естетичніше і красивіше виглядить в бокалі. Якщо б туди просто як на салатик нарізку накидати, а крошка з тоніком. Для неї це не огірок, а компонент. Ботанікал. Це рослинні компоненти, які присутствують в алкоголі. Свіжі скибочки в келих потрапляють останніми. Пахне тоніком, не огірком. У центрі столиці нести огірки сьогодні можна чи не до кожного бару. Щоправда, приймають лише один від людини. Овочі на коктейль можна обміняти також у Харкові, Львові, Франківську, Запоріжжі, Дніпрі та Одесі. В прошлом году бари, потом у них були мішки огурців. Вадим визначатиме переможця, який принесе найдовший овоч. Поки що претенденти торішнім програють. Є 18 і 17. В прошлом году найбільший був 25 сантиметрів. Торік люди принесли 2 тонни огірків, хоча закладів, де їх приймали, було втроє менше. Ажіотаж очікують надвечір. Охочих випити в обід небагато. Точно рановато. Ще робочий день. Головне, щоб без алкоголю. Безалкогольну варіацію готовий зробити Олександр. В принципі, можна зробити фреш огуречний і додати його в лимонад. Або ж збити огіркове смузі. Не вийде тільки висушити, як оці апельсини чи лимони, бо овоч на 92% складається з води. Попробується отлична вода, літом саме раз. Огірок відчуваю, але алкоголя тут немає, да? Ні, нема. Олександр упевнено крокує до бару. Можна отримати коктейль? Давайте ваш огірець. До дня огірка він підготувався. Скинули посилку друзі, і першим ділом я одразу побіжав в супермаркет за огурцями. Ну, посилку мені скинули во вторник, во вторник акції не було. Прийшло чекати п'ятниці. Я думаю, це не перший коктейль на сьогодні. Я знаю, участвують в акції 50 заведень, так що я планую всі посетити. Олександр Міцина, Андрій Вятушкін, Спецкор 2+2.